тиснути на Росію позовами в міжнародних судах. Єдиної правильної реакції України на видобуток газу в Чорному морі. Вважає політолог Олександр Палій, проводити будь-яку економічну діяльність у винятковій економічній зоні, яка за нормами міжнародного права сягає 200 миль, можуть лише українські компанії, навіть за умови анексії Криму. Аби завадити росіянам грабувати Чорноморський шельф, Україна могла би знищити свої вишки, але це може призвести до ескалації конфлікту, який зіграє на руку Кремлю. Ці вишки, окрім провокацій, росіяни можуть тримати в запасі як розмінну монету. Але, вважає політолог, цілими їх сусіди нам навряд чи повернуть. Те, що вишки, так би мовити, охороняють російські військові кораблі, за нормами права, не порушення. Територіальні води – це 12 миль від берега. І ці територіальні води практично є зовнішнім кордоном країни. От якщо 12 миль зайшли кораблі, це значить агресія. Якщо вони десь плавають між 12 і 200, значить це не агресія. Це просто, ну скажімо, зайшли в виключно економічну зону України. То нам треба їх закидати судовими позовами через те, що, ну скажімо, пряме зіткнення зараз там, в цьому регіоні, воно невигідно Україні.